Так, і як ми вже говорили, сьогодні Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Аби долати найшвидше цю недугу, потрібно знати про неї більше, бути усвідомленими. І у цьому нам сьогодні допоможе розібратися Руденко Віталій, голова правління громадський рух «Українці проти туберкульозу». Доброго ранку, пане Віталію. Доброго ранку. Така важлива зараз для нас, українців, тема, тому що ну всі переключилися зараз на коронавірус, дійсно всі говорять про це, і таке справляється враження, що дійсно немає інших недуг, але туберкульоз нікуди не подівся, так, і люди продовжують від нього просто або помирати, або лікуватися, дай Бог, щоб успішно. І давайте поговоримо, от в принципі, про цю недугу. Що є туберкульоз, звідки це може взятися і як його попередити? По-перше, хочу висловити вдячність вашому каналу, вашій програмі за запрошення і за те, що ви піднімаєте такі важливі теми, тому що дійсно сьогодні Всесвітній всеукраїнський день боротьби з захворюваннями на туберкульоз. Україна, на жаль, вона в великому ризику в європейському та в світовому, як одна з країн з найвищим тягарем туберкульозу. На жаль. Тобто, здавалося б, ми центр Європи, ми йдемо в Євросоюз, але ось така проблема. Я хочу сказати, що міжнародне СТОП-ТБ-партнерство оголосило цей рік як девіз «Час іде». Тобто час іде, тікає для туберкульозу. Але вони додали до цього слогану те, що час, на жаль, повернувся до туберкульозу, на жаль, повернувся назад, на 12 років назад. Тобто оця пандемія коронавірусу нас відкинула на 12 років назад саме в питаннях боротьби з протидії туберкульозу. Чому? Навіть статистика показує, що 9 країн, з них Україна, знаходиться в тому числі в списку, що недовиявлення туберкульозу, тобто наша статистика за минулий рік показала, що у нас нібито краще, на 30% виявлення туберкульозу. Тобто це взагалі нереальні цифри, такого не може бути. А в чому ж причина? Причина банальна в тому, що лозунг «сиди вдома» – це він гарний для коронавірусу, але він згубний для туберкульозу. Тобто люди просто не йдуть до лікарень, люди не діагностуються, люди не звертають увагу на свої симптоми захворювання на туберкульоз. І таким чином, на жаль, ця проблематика вона буде прогресувати. І за даними фахівців-провідних Національного інституту фтизіатрії і пульмонології, вони зараз вже отримують, скажімо, такі печерні форми туберкульозу, які ми подолали вже в 90-му році. Ага, тобто ми настільки повернулися назад. Ми назад, нас відкинуло назад ще що відкинуло. Дивіться, в чому взагалі питання, яка статистика, чому так, в принципі, погано. Тобто, тут питання треба розділяти, що це медична проблематика тільки на 10%. Інше – це соціальна складова питання. Тобто, туберкульоз знаходиться не в диспансерах, а він знаходиться в суспільствах. Наприклад, це безробітні працездатного віку. Тобто, люди, яким 25-45 років, це найбільш такі працездатні, вони найчастіше, як не дивно, хворіють на туберкульоз. Чому? Тому що, якщо у них немає роботи, у них немає достатку, вони не звертаються до медичної системи, вони не обстежуються і таким чином. Потім міграція, трудова міграція. Міграція, як ми називаємо, шукачі притулку, тобто це іноземні. Потім тимчасова окупація Криму, дуже багато наших, близько 2 мільйонів наших співвітчизників покинуло домівки. Все це дає отакий, знаєте, поштовх туберкульозу. Плюс перший етап медичної реформи, другий етап медичної реформи. Все це на колесах, так мовиться. І питання до Верховної Ради України. Є закон України про медичні гарантії. Тобто там чітко зазначено, що на медицину має виділятися 5% ВВП. На сьогоднішній день виділяється близько десь 2-2,5% за такими даними. І, тобто, це значить, що медична галузь, вона просто недофінансується. Тобто, це питання до пана Радуцького. І все це дає отакий колапс системи і збільшення, на жаль, туберкульозу. Тому, користуючись вашою програмою, я хочу звернутися до усіх глядачів, які дивляться. Якщо є ознаки туберкульозу, тобто, це, в першу чергу, це кашель, який довго триває, там більше 2 тижнів. Це температура латентна, яку ми називаємо 37.1-37.5 тривається. Це немотивована втомлюваність, спітнілість вночі, кашель такий, знаєте, не як морозиво поїв, а такий кашель із сухоти недаремно називають.
І треба негайно звертатися до вашого лікаря, або до сімейного лікаря, або до фтизіатра. І я хочу сказати, що ліки в країні є, вони безкоштовні, але треба просто пройти цей шлях до лікаря і пролікуватися, щоб бути здоровим. Але, пане Віталію, дійсно, зараз дивіться, ці навіть симптоми, які ви назвали, вони схожі можуть бути і з коронавірусом, так? І за коронавірусом також посилають на флюорографію, так, перевіряють легені. Чому тоді, в принципі, зараз має бути більша діагностика, так? І, наприклад, ну, людина прийшла, думає, що коронавірус, і, не дай Боже, у неї там знайшли туберкульоз, так? В принципі, діагностувати мають. Чи так? Питання в тому, що у нас обстеження проходило до коронавірусу близько 40% наших громадян. Mm-hmm. Тобто, ну, більш-менш. А інша частина, фактично більше половини, вони обстеження не проходили. Mm-hmm. А це, як я вже казав, безробітні, на жаль, це бездомні. Хто їх обрахував? Скільки їх? Mm-hmm. Це люди, які, наприклад, я знову кажу, там шукачі притулку, там інші категорії. І таких категорій достатньо багато. Або пенсіонери. Зараз в сільській місцевості скоротилися ФАПи, фельдшерсько-акушерські пункти, їх немає. Знаю, що раніше постійно у день боротьби з туберкульозом розгортали мобільні флюорографи. Зараз роблять так. Це? Це, розумієте, роблять, скоріше всього, ну, так би мовити, не усюди. І у нас зараз іде система, що за зверненням, так звана. Угу. Тобто це погано. Чому погано? Тому що інформаційної широкої кампанії не було і зараз немає, її немає. От такі передачі, як ваші, і то вони дуже такі рідкі. І інші люди просто не знають симптоми туберкульозу, не насторожені. І навіть лікарі деякі просто пропускають. Навіть лікарі можуть не... Вони... Ну так, а що, у нас же зараз хвиля пандемії, ну і якось... Да, лікар може дасть, розумієте, це треба просто знати про те, що може бути туберкульоз. Лікар може дасть якісь пігулки там. Тобто такі випадки є значні. Я знаю, що людина ходила в великих таких медичних центрах, угу. поки хтось не подумав, що а може у неї там туберкульоз. І надіслали її перевіритися. Тому... А місяць лікування втрачено, так? Звичайно, так. І розвивається, на жаль, можуть розвинутися так звані мультирезистентні форми туберкульозу. Тобто це дуже такі важкі форми туберкульозу, або навіть широкою лікарською стійкістю. І це буде, скажімо так, надзвичайно погано. І тут питання встає, тобто що таке туберкульоз? Це хвороба ліковна, але коли? Туберкульозу, наприклад, в Європі тільки 5 випадків на 100 тисяч людей. Тобто це взагалі ніщо. Це добре у них. Mm-hmm. Це такі країни, як Норвегія, Сполучені Штати Америки. У нас до цього було 60 випадків, а Всесвітня організація охорони давала 80 випадків. Тобто оці 20 навіть не враховуються, 20 випадків, вони десь ходять. І вони зараз... ми навіть про них і не знаємо. І не знаємо. Можливо, в транспорті їздять, в ресторан, в кафе. Де завгодно. Або це бездомна людина, або навіть соціальна людина. Угу. Соціально адаптована, але вона не насторожена. Знаєте, як, на жаль, у нас немає прихильності до взагалі обстеження. Людина думає, ну зараз покашлю, зараз воно там пройде, якось там вилікується. Мені треба на роботу, мені треба ще щось усе робити. Усе лікується анальгіном чи так, так, спірин, на жаль. Так. На жаль. І а що зробили в країнах, наприклад, таких, де був достатньо великий захворювання на туберкульоз, як Угорщина? В ній зробили повний скрін всього населення. Угу. Я розумію, що це, мені зараз можуть сказати, що це дороговартісно, що це неефективно. Але коли в країні є епідемія туберкульозу, то треба поступати хоча б як поступають з коронавірусом. Тобто політична воля на національному вищому рівні. Ну так. І є досвід Угорщини, є досвід навіть Білорусі. Ми тільки до медичних питань зараз. Коли всіх обстежили, знайшли людей, у яких є хвороба на туберкульоз, зробили все, щоб надати цим людям послугу, або за медичними показниками він лікується в тубдиспансері. Це, в принципі, нормально. Або він може лікуватися вдома амбулаторно. Це також нормально, це дешевше, це економічніше і все таке інше. Тобто тут немає питань. Тут треба тільки узгодити лікування з лікарем обов'язково, яким чином це робити. І пролікувати. Найголовніше – це пройти лікування до кінця. Тобто не кинути його, а пройти лікування до кінця. Я хотів, знаєте, що, пане Віталій, ще запитати? Дивіться, на хвилі пандемії вірус туберкульозу може мутувати якось?
Ви розумієте, на сьогоднішній день вчені чітко доказали про те, що є, ну, так званий, якщо людськими словами казати, то є так званий звичайний туберкульоз. Він лікується там 4-6 місяців першим рядом препаратів. Це дуже легко, і людина виходить абсолютно здорова. Повністю здорова, да, повністю. Тут боятися цього не треба. А на сьогоднішній день є так звані мультирезистентні форми туберкульозу. Так от, вони в Україні виявляється, от коли вперше виявлення виявляють людей, то вже 25% це вже мультирезистентні форми туберкульозу. Це дуже погано. Mm-hmm. Тобто потребують ліками за європейськими мірками, це від 2 навіть до 10 тисяч доларів на одного пацієнта. Тобто вже це вже дороговартісне лікування. Так. Чому я кажу, що треба зробити, на мою думку, скринінг повністю всього населення і повністю виявити всіх і пролікувати їх для того, щоб покрасти край цієї епідемії. А потім це переходить в широку лікарську стійкість. А потім у нас є таке поняття, дуже жахливе, як є люди, які потребують, знаходяться в термінальних стадіях, тобто які фактично відходять від життя, їм потребується те, що ми називаємо хоспісна та паліативна допомога. Так от я ще до тимчасової окупації Автономної Республіки Крим і Севастополя, я був в Севастополі і спілкувався там з головним лікарем Віталієм Сінцовим, і він мені показав, там такий є великий тубдиспансер і одна така кімната на трьох людей. Так він казав, що приїхали німці, у них є братські такі стосунки між містами, подивилися на тубдиспансер той радянський, заплакали і зібрали німці близько 120 тисяч євро і побудували оце маленьке таке паліативне відділення для хворих в термінальній стадії. Тобто, а у нас, зараз я розкажу, там цікаво є, я у нього запитав, а як взагалі лікуються люди, як вони, ну я задав пряме питання, а через скільки вони уходять з життя? І ми була така відповідь, що в середньому 55 днів. Тобто ці люди вже вони фактично не виліковані. Це страшно, так. Але у нас на сьогоднішній день потреба в цьому, по нашим розрахункам, організації нашої громадської руху українців проти туберкульозу, потреба близько 4 тисяч ліжкомість для таких хворих. 4 тисячі. Слухайте, це просто говорить про те, наскільки все запущено взагалі. Да. Медична система не готова була як до пандемії, так і... І тут питання полягає в чому, що держава, тут я хочу стати трошки, я хоч подекуди критикую Міністерство охорони здоров'я, але я хочу стати на захист. Це не питання Міністерства охорони здоров'я, це питання національне. Mm-hmm. Тобто тут має вирішуватися на рівні держави, Кабінету міністрів України, тобто виділяти фінансування. І коли держава виконує свої обов'язки перед цими людьми, то вона вирішує як мінімум два питання. Перше, це гуманістичне, що вона дає людині нормальний догляд і, так би мовити, уход, відхід з цього світу, нормальний, людяний. І місце, і лікування, і таблетки, і препарати підтримуючі, і все інше. І, по-друге, це інфекційний контроль. Тобто людей цих, ну, кладуть ці умови і убезпечують інше здорове населення. Бо ми маємо, коли кажуть про права пацієнтів на здоров'я, я завжди кажу, це добре, але де права здорових людей на здоров'я? Правда. Тобто чому ті люди ходять, вони не, можливо, хтось не лікується? Я, до речі, хотів запитати, а чому такі люди не лікуються? Розумієте, в чому справа? Є люди, які недбало відносяться до свого здоров'я, але які просто не хочуть лікуватися з різних причин. Але ми маємо зрозуміти, що от я був колись в Сполучених Штатах Америки, ну колись це років 10 назад, і я в одному великому місці розмовляв з головним лікарем, і я запитував, як у вас лікуються хворих, у них там дуже поодинокі випадки. Я кажу, якщо хворий не буде лікуватися, що ви зробите? Він не міг зрозуміти моє питання, каже, як не буде лікуватися? Ми домовимо ліки. Я кажу, ну він не захоче лікуватися. А він сказав, каже, був один випадок. Я кажу, що? І ми проходили, така скляна, 3x3 така скляна невелика будівля, ну, зачинена, ну, як камера така. Так. Каже, була одна людина, ми її сюди посадили на півтора роки, на півроку, поки вона виділяла збудник туберкульозу, потім, коли ми її прилікували, ми її, цю людину, випустили. Тобто, це примусове лікування. Правильно, так. В демократичній Америці, там, де кажуть, що все демократія, вони захищають права здорових. Але, слухайте, це демократично до інших здорових людей. Правильно, так. А от взагалі, якщо ми говоримо вже про людей, які вже, так, з туберкульозом,
є такі ситуації. Так, наприклад, всі ми живемо там у будинках, ми не знаємо сусід, наприклад. Так. Так? Якщо, наприклад, людина вже лікується, так, на стадії лікування, угу. Тобто, наскільки її потрібно боятися взагалі, ну, тому що ми дійсно, ну, у нас люди там, якщо навіть знають, що хтось там десь в якомусь під'їзді лікувався від туберкульоза, цураються. Так. Да. Наскільки від таких людей взагалі... Як правильно бути в їх оточенні? Є таке питання, як стигма дискримінації, треба з цим безумовно боротися, але ми пам'ятаємо наших українських людей, пам'ятаєте, коли перший коронавірусний автобус, так званий, тобто можливе, що люди виїхали, пам'ятаєте, заїжджав під Полтавою в санаторій, і його там закидали. Це відношення наших, на жаль. Санжари. Це, на жаль, відношення наших людей. Тому у наших людей таке ж відношення до людей, які хворі туберкульозом. Тому я хочу показати, оце я приніс туберкульоз виліковний, отаку брошурку, якщо її видно. Значить, це людина, яка заснувала Всеукраїнську... Трішки нижче, пропустіть. Людина, яка заснувала Всеукраїнську асоціацію людей, які перехворіли на туберкульоз. Я завжди кажу, це хто? Бездомний, це Безхатченко, там це... Він не має засобів до існування. Ні, він все має. Він кандидат історичних наук. Він доцент, дійсний викладач одного з університетів України. І ця людина колись перехворіла на туберкульоз. А я запитував нього. І я вдячний цій людині, це більше 4 років, він дав старт потужному такому руху людей, які перехворіли на туберкульоз, що він не побоявся, він абсолютно здоровий. Він зараз викладає. Тобто це розсвідчить про те, що туберкульоз виліковний. І я у нього запитую, а де ж він міг захворіти? На який він що? Ходив там по, як без Безхатченка, там, вибачте, по... збирає якісь так, там так. Все інше. Ні. І він згадав, що він летів в трансатлантичному перельоті. Це була велика така відстань. І він каже, скоріш за все. І напроти нього сидів людина з Південної Азії, де туберкульоз значно вищий, ніж у нас в Україні. І вона підкашлювала. І він каже, я думаю, він що, простудився чи що він. А з'ясувалося, що у нього туберкульоз, і ця людина на нього кашляла так 8 годин. Слухайте, і за цей час і за цей час можна підхопити і заразитися туберкульозом. Тому що туберкульоз передається повітряно-крапельним шляхом. Але там є якось відкрита форма або закрита. Так, так от він його заразив якраз відкритою формою туберкульозу, якою був ця людина заражена. Він його заразив цією людиною. І людина 6 місяців лікувалася в Національному інституті фтизіатрії пульмонології. А потім на амбулаторне лікування і повністю вилікувалося. Розумієте? Тому ми маємо розуміти, що треба бути безпечними і розуміти, що, на жаль, туберкульозом може заразитися кожен. Тому отака програма просвітницька, як ваша сьогодні, вона відіграє дуже важливу роль в тому плані, що люди мають насторожитися і що туберкульоз, тобто ще раз кажу, що туберкульоз виліковний. І якщо є ознаки туберкульозу, то підіть до лікаря і ніякої самодіяльності, тобто ніякого лікування, лікар визначить схему лікування. І пройдіть за 6 місяців ви можете і пройдіть повний курс лікування, і ви виходите абсолютно здоровими. Тобто я все ж таки, пане Віталій, хочу продовжити тему. У мене просто ситуація із життя була. Я вчився в 10 класі, у мене однокласниці був туберкульоз. Проте жодної дискримінації з приводу цього не було, ми з нею спілкувалися, все окей. І мені хочеться просто, дивіться, ми говоримо на всю Україну, я багато разів бачив дискримінацію різного формату, і мені хочеться все-таки зрозуміти, як бути в оточенні людей, не дискримінуючи їх, а, наприклад, підтримуючи їх. Я розумію те, що ви питання задали, в під'їзді живе. Значить, треба зрозуміти таким чином, що зараз багато людей приходять на так звану, те, що називається, амбулаторну форму лікування туберкульозу. Тобто, це, в принципі, вірно, це правильно. Наприклад, як лікують у наших сусідів в Молдові, як я вважаю, ми маємо лікувати. Якщо відкрита форма туберкульозу, тобто заразна форма туберкульозу, то людина має лікуватися в стаціонарі. Вона приходить інтенсивну терапію, і за 20-30 днів вона стає вже безпечною, тобто вона стає вже не бактеріовиділювачем, і вона може спокійно лікуватися вдома. Тобто, якщо людина сумлінна, старана, і вона проходить оці всі рекомендації, то її боятися не треба, і спокійно людина може, тобто ви можете спілкуватися, і все буде нормально. Але треба знати, що ця людина проходить лікування. Якщо це безумовно якась можна так назвати, дезадаптована соціальна людина, і вона не, то треба зробити таким чином, щоб її все-таки
притягнути до, є закон України, там є закон України про обов'язкову госпіталізацію. Ага, тобто так можна, можна так? Повідомити, да, спеціальні служби? Ну, розумієте, тобто людина має пройти, звичайно, до неї має прийти лікар, і лікар має, коли людина не лікується, наприклад, відійшла від лікування, то лікар подає до суду, там є механізм, до поліції, поліція притягує до суду, суд приймає рішення і повертає людину до примусового лікування. Але там є прогалини, я як юрист-правник, хочу за вищою освітою, хочу сказати, що там є прогалини, це треба допрацювання, але в принципі так. І тому треба просто розрізняти, щоб не було стигми дискримінації. Якщо людина проходить лікування, вона адаптована, то її не треба боятися, вона абсолютно нормальна і вона, з нею можна спокійно спілкуватися. Але зараз, в тому числі, якщо гарно, що ми носимо маски, тобто і та людина носить, і ми носимо маски, і до мінімуму ми зводимо ризик захворювання як коронавірусом, так і туберкульозом. Хоч в цьому є якісь плюси. Так, слухайте, є якісь плюси. Хочеться зараз, дякую, що показуєте, на всю Україну сказати, друзі, будьте, будь ласка, свідомими. Бо це важливо, це наше загальне здоров'я. І пам'ятайте, будь ласка, одне, що туберкульоз – це не вирок. Він лікується, головне – вчасно. І от, до речі, про вчасно. Хочеться спитати, це індивідуальне лікування чи є якесь загальне лікування від туберкульозу для всіх пацієнтів? Справа в тому, що наука, на жаль, туберкульозні ліки були фактично виготовлені там років фактично 50, там навіть більше. Тобто це дуже дороговартісне таке лікування. І зараз і Всесвітня організація охорони здоров'я, і міжнародні експерти всі поставили, компанії поставили перед собою все-таки виготовити такі ліки, щоб вони були... Виготовляються ліки, там, як бедаквілін, деламанід, тобто новий ряд вже пішов. Але справа в тому, що, на жаль, туберкульоз мутує, як і коронавірус. І тут розумієте, що питання, наприклад, в єгипетських пірамідах, коли фараонів, так би мовити, на світ Божий там доставали, так у деякі були уражені туберкульозом, там було туберкульоз кісток, і туберкульозна паличка на Божому світі, вона оживала. Тобто та, яка була там 3 тисячі років до нашої ери, вона почала тут вже розквітати. Розумієте? Тобто вірус дуже живучий. Вона дуже живуча, вона так там не гине тільки при великому кипяченні, при ультрафіолеті там декілька хвилин. Тобто, а так взагалі він дуже живучий і, безумовно, на сонці. От чому, наприклад, от наша Леся Українка, наша найвідоміша поетеса, вона ж хворіла і померла від туберкульозу. Так. І вона лікувалася в теплих нашому, там, в Криму, в Ялті, в інших. Тобто там сонце і більш така сприятлива умови для лікування туберкульозу. І... Але треба найголовніше дотримуватися порад лікаря, ще раз кажу. Так. Тобто своєчасна діагностика, виявлення ранні, повністю проліковується. Ліки безкоштовні, вони є в наявності, і рекомендації лікаря, і людина абсолютно здорова. Абсолютно здорова. От хочеться завершити саме цими словами. Да. Абсолютно здорова. Не нехтуйте своїм здоров'ям. Звертайте увагу на будь-які симптоми, тому що від цього залежить ваше життя і життя оточуючих. Пам'ятайте про це. Говорили сьогодні з Віталієм Руденко. Він голова правління громадський рух «Українці проти туберкульозу». Ми вам дякуємо. Я вам дуже дякую, що роз'яснили нам і взагалі нас спонукаєте бути свідомими до власного здоров'я. Так, і треба, друзі, щоб ви ще раз це почули і запам'ятали, туберкульоз – це не вирок. От зараз максимальна увага. Слідкуйте, будь ласка, за моєю рукою і також приєднайте її до екрану. А тепер введіть в пошуку на YouTube канал «Правда тут» і підписуйтесь. А тепер візьміть цю руку, підведіть її до дзвіночка у кутку нашого YouTube каналу, натисніть на цей дзвіночок, і ми будемо з вами завжди, коли забажаєте.